Послання 380. Опір щодо мого другого пришестя буде завзятим. Четвер, 22 березня 2012 року, Божого, 23.00. Моя ніжно улюблена дочко, мій біль став зараз твоїм болем у цілковитому поєднанні зі мною. Хоч це буде дуже важко для тебе, але це принесе тобі багато радості і багато нових ласк. Я обдарую тебе зараз даром читання душ. Я уділяю тобі цей особливий дар з двох причин. Перша причина – він надасть тобі необхідний захист, коли ти будеш перебувати серед деяких моїх послідовників. Друга причина полягає в наверненні тих із зачерствілими серцями, які будуть протистояти тобі, оскільки вони кинуть виклик моєму найсвятішому слову. Ти повинна прийняти це нове терпіння, яке відчуваєш, і знай, що воно посилиться через збільшення зла у світі. Ти, моя дочко, як і багато інших моїх вибраних душ, всі ви зараз переживаєте як фізичні, так і внутрішні терпіння в той самий час. Це пов'язано із терпінням мого найсвятішого вікарія, Бенедикта XVI, якого він зазнає в ці дні, коли стоїть перед лицем свого найбільшого випробування. Прийми мою чашу, дочко, а також ви, які приймаєте моє святе слово, через ті послання знайте, що через вашу щедрість духа я рятую мільйони душ щодня. Жодна хвилина вашого терпіння не витрачається намарно. Я розумію, мої діти, що коли ви берете мій хрест, йдете слідом за мною, то ви будете страждати. Але знайте, що таким чином ви допомагаєте мені рятувати більшу частину людства. Ви також будете допомагати мені в моєму пануванні на землі, коли шахрай буде вигнаний, і виникне мій новий рай на землі. Знайте також і те, що ви, які страждаєте зі мною, ідучи моєю стежкою до раю, що ви пройдете точнісіньку ту саму дорогу на Голготу, яку пройшов і я під час мого першого пришестя на землю. Християни можуть вважати сьогодні, що коли б я прийшов знову вдруге, то зі мною б не поводилися з такою жорстокістю, як вперше. Але вони дуже помиляються. Опір відносно мого другого пришестя буде завзятим. Моє святе слово буде і вже є висміяне та піддане сумнівам. Моїм дітям, особливо тим, що з твердими та незмінними переконаннями, не вдається зрозуміти того, що мої пророки будуть відкрито відкинуті більшістю так само, як це було в минулому. Моє слово, яке дається вам в цей час, буде проігнорованим і відкинутим в багатьох колах церкви, так як це було вчинено фарисеями під час мого життя на землі. Правда мого вчення, яка ніколи не змінювалась, буде вважатися брехнею. Чому це відбудеться, я скажу вам наступне. Це тому, що багато перекрутили правду мого вчення, до такої міри, що вже більше не вірять в існування смертного гріха. Так багато хто воліє ігнорувати правду, яка міститься в Святій Біблії. Чому ви заперечуєте, наприклад, тисячолітнє існування нового неба і нової землі? Це откровення є дуже конкретним, а його правду можуть помітити всі. Однак моє святе слово заперечується. Книга Откровення, так само, як і пророцтва, які містяться в книзі Даниїла, були дані вам тільки частково. Багато хто з вас перебуває в замішанні. Це відбувається тому, що зміст, об'явлений обом тим пророкам, був закритий і прихований аж до кінця часів. І тільки я, Ісус Христос, Агнець Божий, маю владу розкрити зміст цих пророцтв людству. Як ви можете стверджувати, що все знаєте про моє друге пришестя, якщо ви знаєте лише частину? Якщо цього ще не було об'явлено? Ви повинні слухати моє святе слово –
бо воно дане вам для спасіння ваших душ. Якщо ви будете продовжувати заперечувати моє слово після того, як відбудеться попередження, і в той час, як ці мої послання до світу і надалі будуть здійснюватися, то ви будете винними у відкиненні моєї руки милосердя. Незалежно від того, наскільки сильно ви вірите в мене, чи стверджуєте, що знаєте мене, ви здійсните гріх відречення від мене. Таким чином ви будете втрачені для мене і не зможете увійти у ворота раю. Моє зобов'язання взяти щодо вас з чистою любові і співчуття полягає у підготуванні вас до кінця часів. Прошу, не відкидайте мене вдруге, коли я приходжу, щоб спасти людство від вічного прокляття і подарувати вам ключі до вічного спасіння. Саме тому, що я люблю вас, я повинен бути непохитним і вести вас до правди. Не чекайте, аж поки мій день суду виявить вам правду. Ідіть зараз зі мною і допоможіть мені спасти душі всього людства. Ваш вчитель і відкупитель Ісус Христос.